Добровольчий батальйон «Донбас» тепер стане кадровим підрозділом української армії. Його перейменовують на «Кубань» і зараховують до лав Національної гвардії України. Новий підрозділ нині формується у Запоріжжі. Спочатку це буде рота у 130 бійців. Та якщо охочих побільшає, сформують цілий батальйон. Командири та бійці «Донбасу» закликають усіх міцних та небайдужих українців не чекати на повістку, а самим записуватися у новоутворений підрозділ. Бійці воюватимуть за контрактом з оформленням страхування. Підрозділ отримає нове озброєння. Нагадаю, під час протистоянь в Іловайському котлі батальйон «Донбас» зазнав найбільших втрат. Там загинуло більше сотні бійців. Проходиться врачебна ВЛК, то, що називається, комісія, і підписуються контракти, тобто вже це буде кадрове підрозділення Національної гвардії України. Це Кубанк. От як-то ж треба відрізняти батальйон. Вот будет такая шапка у нас, будет здесь кокарда Национальной гвардии, да, будем мы ее носить, и батальон будет называться «Кубань», да? Звучит, о чем бы ни, Путин будет знать, что мы не остановимся.